начало с жарища, я не знаю. Тут практично те, що ховаю, короче, сіно. Душман такий стоїть, капець. Зараз переключуся на камеру. Там вообще як туман стоїть везде. Я не знаю, скільки температура. Обіцяли на 3 часа у нас дощ. Якоби. Ну, як дивлюся, наверное, буде дощ все-таки. Ховаю сіно зараз. Последній прицеп. Все-таки один прицеп хлопці вигрузили, помирилися. Жарко. Ну, не знаю, зараз затяну ферму, хай стоїть, нічого з ним не буде. Може піде дощик, буде трошки лучше набагато. Вона вже на нашій подсолнух, наш тільки цвіте подсолнух. Вже по всьому відсвівся. У нас тільки він є. Ну, тільки цвіте, коротше. Ну дай Бог, що буде все нормально з погодою. Не так, що задує, бо раптом глупе. Ну, будемо надіятися. Ось останній прицеп. Все-таки все стояв. Будемо ховати. Самому, звісно, поганувато, поки підійде. Поки підцепиш. Ну нічого, жизнь така, що науча все. Зараз переключусь на камеру, покажу. Ось дивіться, вон туман стоїть, а так як, я не знаю, камера зараз передає, бо мені все блистить. Отак дивишся, аж туман стоїть, от жари, жарище капець. І воно затягує, короче. А воно, дивіться, Павлоград зі сторони Харкова, виходить. Затягнуло на дощ. Ну, блимає, ховаємо сіно. А он дощ, наверное, вже лупа, дивіться. Все, зараз заховаю і вам потім відео покажу. Або дощ іде, або я не знаю. Вон, дивіться, який туман. Нено накрив. Все. Зараз, підождіть. Друзі, треба тікати. Хоч би все було нормально. Все, наблюдаємо далі. Ось, друзі, дивіться, завіз прицеп. А дивіться, як зайшло. Туман стоїть, воно. Село вже не накрило. Я ось тільки що знімав, воно якось полосою пішло. І вітер почався, капець. Хоть би граду не було. Треба виключати телефон. Їхати додому. Капець, і моментально так не було. Парило, я тільки що відео знімав. Парило до такої степені, що капець. Погода міняється, як я не знаю, як перчатки. Ті, що стираєш. Да. І каплі такі крупні йдуть. Ну, хоч вовремя сіно заховав, так що наблюдаємо далі. Ось, друзі, напарило, бліна. Тільки відео зняв. Я не знаю, поки... Це ж жопа, блядь. У мене просто слов нема, дивіться. Блядь. Та що ж за йоханий бабай, блядь. Твою мать! У мене нема слов. Нема слов. Немає. Жопа, бля. Жопа.
5 минут назад снимал видео с ПК. Просто туман стоит. Это жопа под солнышком. И твою душаку мать. От воно і парило 3 дня чи 4 дня. І парило добре, блядь. Я извиняюся, просто емоції. У мене нема слов. Даже щось коментувати. Я такого не бачу. Просто трошки дождик і град мантула. І вітер розбушувався. Тільки відео це почав знімати. Може воно не сильно хоч. Може пронесе. О, там село сусіднє, наверное, ще дуще накрило. Там вообще, наверное, мантуле. Воно, наверное, нас боком трохи занесло. А так як я їхав з ферми, там, наверное, сусіднє село вообще накрило. Да, не проси. У Бога дождю, а проси урожаю. От воно і дійсно є пословиця. Капець. Ех, як не одне, так друге, бля. Ладно, якщо що, включусь, покажу далі. Посидю в тракторі. Давай. Арабский кардан. Ще вдарця.